Пологи на Запоріжжі орки захопили 3 березня, а вже наприкінці місяця кухарка шкільної їдальні Вікторія, побачивши, на що ворозі перетворили містечко, зрозуміла – потрібно рятуватись. Школу, де жінка працювала 20 років, було не впізнати. І криша, і вікна все повилітало, нам фотографії висилали. Ой, дуже. Я глянула, мене сльози, я... Боже, думаю, моя рідненька. У Чернівцях довелося все починати знову. Спитаємо за жильо, тут таке жильо дороге, що нам робити? У мене прям сльози, сіла на лавочку, сльози капають. Підходить якийсь чоловік, я навіть не встигла з ним познайомитись, представився волонтер. Каже, що вам допомогти, чим, що ви така? Я кажу, так і так, оце. А не хочете в школу, тут недалеко. Тепер Вікторія підміняє на роботі кухарку Чернівецької школи, щодня годує кількадесят переселенців. Супчик овочевий. Котлетки, капусточка тушена, бурячок і на гарнір картопелька відварна. Я теж боялася це все спочатку, думаю, я тут що, прийшла, кажу, Наталія Сергійовна, підскажіть хоч що ви тут, вона, нічого не бійся, все, ти ж працювала, ти повинна все це знати. Ну, якось так, шаг за шагом. І... Побут, дозвілля і традиції. Так тисячі вимушених переселенців від початку війни налагоджували своє життя у навчальних закладах чернівецьких міст та сіл. Приходжу на роботу, я як це все побачила, ви знаєте, я була просто вражена, наскільки вони зуміли це все організувати, продумати, що треба докупити, прибити, під'єднати, ширмочки поробили, тобто зробили свою таку територію. Триразове харчування забезпечує міська рада, волонтери допомогли облаштувати побут, а педагоги стали друзями та порадниками. Люди подружилися між собою, люди спілкуються, вони вечора разом проводять. В нас в кабінеті соціально-психологічної служби збираються дітки, проводяться цікаві заняття. Від початку війни в переселенців, які живуть у цьому чернівецькому садочку, народилося 2 дітей. Я чувствую захищеність якусь, тому що ні, тут это вот здесь і сирен куда менше, чем было. Я переживаю, щоб осадок на моего ребенка не було бігати ні з ребенком по підвалам. Це дуже для мене важливо. У Чернівцях вже планують, де оселять вимушених переселенців з початком навчального року. Восени хочуть завершити мобільне містечко. Містечко буде розраховано орієнтовно на 450 мешканців, а зараз, станом на сьогодні, у нас в школах-садочках проживає більше, ніж 800 людей. Однак це ті люди, ну, серед цих людей є люди, які, в принципі, ну, на жаль, не мають куди повертатись, тому що у них знищене житло або окупована територія. А є люди, які збираються вернутися, наприклад, Сумську область, в Київську, там, в Чернігівську, вони це зроблять. Однозначно ми знайдемо вихід з ситуації. Вимушених переселенців з дитячих садків переселятимуть до шкіл. У нас є ще другий вхід зі школи і в школу, і діти не будуть перетинатися. А, напевне, уроки фізкультури, фізичного виховання, музики ми будемо проводити все ж таки онлайн. Мови про те, що ми повинні їх виселити і вони мають покинути до 1 вересня, мови про це нема. На вулиці, запевняють освітяни, нікого не залишать. Майя Гумена, Юрій Радуляк, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.